На базі олімпійської підготовки у Чернігові стартували всеукраїнські змагання з літнього біатлону. Серед юнаків та дівчат на призи президента Федерації біатлону України. Тривають змагання 3 дні. Перший день – дуельна стрільба, другий – біг зі стрільбою, а третій – гонка на лижо-ролерах. Вчора був у нас перший день змагань, була дуельна стрільба. Приємно, що більшість учасників влучно провели свою швидкісну стрільбу. Треба було за 30 секунд зробити 5 пострілів, і більшість з них влучно стріляли. Сьогодні в програмі наших змагань спринтерська гонка, біг зі стрільбою. Завтра у нас о 9 годині будуть змагання в гонці на лижо-ролерах зі стрільбою. До центру Сіверщини на змагання з'їхались більше 140 юних біатлоністів з центральних регіонів України. Спортсмени із Харківської, Сумської, Київської областей та міста Києва. Приємно те, що молодих біатлоністів з кожним роком більшає. Сьогодні біатлон – один з найпопулярніших видів спорту серед молоді. Біатлон розвиває і швидкісні силові якості, і силу, і витривалість, і гнучкість, спритність. Тому багато спортсменів і дітей хотіло б займатися біатлоном. Я займаюся біатлоном 5 років. Він мені подобається, дуже азартний вид спорту. І тут надзвичайно класно. Подобається, не знаю, тому що як фігура. Це ж для дівчини, а так ще й для себе. Хорошо просто, що для здоров'я. Ну, активний спорт, треба постійно рухатись. Мені ще подобається стріляти з гвинтівки. Підготовка з біатлону у Чернігові знаходиться на високому рівні. Тож наші спортсмени щороку показують високі результати та досягають успіхів на міжнародних змаганнях. У цьому році наша юна Христина Дмитренко стала чемпіонкою юнацьких зимових олімпійських ігор. Сергій Семенов став призером чемпіонату світу серед чоловіків. Багато інших спортсменів стало призерами багатьох міжнародних змагань. Сподіваємось, ці юні спортсмени також згодом поповнять лави олімпійців.